Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. Показую в роботі зараз трактор мотоблока Форте 10 кінських сил з роторною косаркою, лопатою отвал для снігу, навіска, фреза, гідравліка назад, гідравліка наперед. Ось роторна косарка, подйомний механізм, в основному ручний робимо. Ну тут як на тракторі вже встановлена гідравліка, вже клієнт каже, робіть гідравліку вже ж і наперед зразу. Ось такий трактор у нас виходить. Гідравліка на ньому стоїть, розподільник, на дві секції ручка, ззаді трьохточкова навіска. Ось такий робимо прицепний механізм, чи прицепну яблуко, для того, щоб правильно прицепити прицепа. Бо чіпляють, як кому здумається. Ось такий получився у нас трактор. Рульова колонка стандартна москвичовська. Сідушка з якоїсь іномарки привіз клієнт. Гальмівна система на передні колеса. Кого цікавить переобладнання, замовлення готового трактора, телефон залишу у підписі, сайт називається mini.com.ua. Ставите лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось, дизлайк. І нажимайте на колокольчик. Чекайте наше наступне відео. Далі буде все набагато цікавіше.